Доволі масштабні питання, що виходять за межі суто спортивних результатів, було порушено у Києві на прес-конференції, присвяченій здобуткам української грації. Ця тема як ніколи актуальна, адже у Києві наступного року відбудеться чемпіонат світу із художньої гімнастики. Одним з етапів підготовки до цієї визначної події можна вважати участь українок у неофіційному клубному чемпіонаті світу. За його результатами, школа Дерюгіних посіла третє місце, Ганна Різадінова у Японії виграла срібло у багатоборстві, а юніорка Мульміна – бронзу. Дівчата демонструють успішні результати, та їм не відповідають умови підготовки, вважає Ірина Дерюгіна. Адже тренувальну залу у Палаці спорту забрали у гімнасток і віддали баскетболістам. Я вважаю, що відбувся практично рейдерським способом, забрали цей зал у нас, і, в общем-то, це факт. Днями Палац спорту переданий під юрисдикцію профільної державної служби. Її представники обіцяють, гімнасткам знайдуть місце. Щоправда, не уточнюють, де. На останньому оргкомітеті, який ми проводили під председательством Сергія Леонідовича Тюгіка, ми поставили питання від державної служби відносно створення бази, інфраструктури для художественной гимнастики, как вида вообще, есть мысли, как это организовать. Но то, что база возникнет, 100%. Сергій Глущенко запевнив, що чемпіонат світу призведе до розвитку гімнастичної інфраструктури і не виключив, що для початку гімнасткам можуть звести тимчасову споруду. Мовляв, на таких у Лондоні Олімпіаду провели, а згодом і постійне приміщення побудують. Надіюсь на те, що Сергій Леонідович Тігіпко, який возглавляє оргкомітет, зробить максимально все для того, щоб у художественной гимнастике была своя инфраструктура, и чтобы мы в нормальных условиях тренировались. За словами Ирины Дерюгиной, изменения на краще у художественной гимнастики потребны хотя бы через ее социальную миссию. И это детский вид спорта, и социальный вид спорта. И этот вид спорта очень многое дает для того, чтобы дети были заняты, они там на улице болтались, занимались плохими мыслями. Вот. Поэтому очень хочется верить в то, что вот именно, наверное, ради этих детей люди что-то захотят сделать. Я в это верю. Главное верить. Руслан Свірін, Ігор Пленкін, телеканал «Київ».